На розгляд було винесено три програми поводження з безпритульними тваринами, зокрема, програма колишнього директора Центру захисту тварин Олександра Голобродського, внесена департаментом житлово-комунального господарства з фінансуванням 25 мільйонів гривень, що передбачає евтаназію тварин. Програма розроблена робочою групою депутатів Миколаївської міської ради 7-го скликання, відома всім як програма Веселовської, з фінансуванням в 37 мільйонів гривень. Програма департаменту житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради з фінансуванням 26 мільйонів гривень, яка передбачає вилов, стерилізацію, адаптацію та випуск тварин. Що буде далі, мені важко уявити. Олександр Федорович Сінкевич нарешті повинен вирішити і сказати залу, давайте ми проголосуємо ось тільки за цю програму і не будемо розігрувати на картах, яка програма пройде в цьому залі. Перш за все, зберіть повний зал депутатів. Хай не 54, але достатньо було б, якщо 40 з гаком людей. І тоді, я думаю, ми побачили позитивний результат. Програма була б прийнята. Секретарка Миколаївської міської ради не голосувала за жодну з програм. Законом про місцеве самоврядування визначені конкретні випадки, де можна голосувати таємно. У нас посилаються на регламент. Регламент нижче, ніж закон про самоврядування. Ось і все. Тетяна Козакова права. Вона має рацію як секретар. Висказала свою думку, що ця програма не вимагає таємного голосування. Це не та програма. Вона така ж, як і всі прийняті програми. Певна кількість депутатів вирішили піти від такої відповідальності і сховатися за таємним голосуванням. Це неправильно. Такі питання вирішуються в загальному порядку, як і всі інші програми. За результатами, проєкт, що містить можливість регулювання чисельності безпритульних собак шляхом евтаназії, не набрав достатньої кількості голосів. За програму, ініційовану Ларисою Веселовською, віддали свої голоси 18 депутатів. Цього теж було недостатньо для прийняття рішення. Проєкт рішення, підготовлений департаментом житлово-комунального господарства, що передбачає відлов, стерилізацію та адопцію, є альтернативним варіантом між двома документами. За нього віддали свої голоси 26 депутатів. Рішення також було б не прийнято. За словами глави зоозахисної організації «Фенікс» Олени Бардан, на 2018 рік з офіційними підрахунками у Миколаєві 4850 безпритульних собак. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.